Доброго вечора. В ефірі програма «На пульсі спорту». Наш дайджест про досягнення черкащан у найближчі 20 хвилин. Гравці черкаських мав серед кращих у суперлізі. Попри те, що у команди тривала пауза в чемпіонаті, лідери черкасів у хорошому настрої підходять до чергового туру. Зокрема, Станімір Марінов на сьогодні найкращий у суперлізі за кількістю здобутих очок у середньому за гру. Болгарський захисник у середньому за матч здобуває 19 очок. При цьому у Марінова один із кращих відсотків реалізації триочкових – 44%. Ще один ключовий виконавець МАВП – Марвін Джеферсон серед кращих центрових ліги. Американський бігмен очолює рейтинг кращих підбираючих чемпіонату. На рахунку Джеферсона 8 підбирань у середньому за гру. Досягнення Марвіна побачили й у Федерації баскетболу. Баскетболіста включили до десятки номінантів на звання кращого гравця місяця. Черкаські мавпи 2 перемагають у Кубку України. Дублююча команда провела матч-відповідь другого етапу турніру. На власному паркеті підопічні Олександра Ворони зустрічалися із командою школи Олімпійського резерву із Дніпра. Черкаські баскетболісти лідирували протягом усього матчу, втім попсували нерви своїм уболівальникам. Як це було, дивіться в сюжеті. Друга зустріч у Кубку України. Кілька днів тому черкаські мавпи 2 на виїзді здолали Дніпро. Комфортна перевага у 26 очок перетворювала другий матч на формальність. Дублери добре стартували. Атаки мавп розганяє Микита Руслов. Захисник агресивно йде у прохід та влучає із середньої дистанції. Поступово перевага черкасів сягає 7 очок. У другій чверті черкасці поцілили ряд триочкових і до великої перерви досягнули максимальної різниці в рахунку – 50-35. Здавалося, після цього господарі дотиснуть суперника. Втім, по перерві баскетболісти мав втратили малюнок гри і збилися на триочкові. Як наслідок, дніпряни проводять свої швидкі атаки і впевнено виграють третю чверть – 15-27. Первая игра в Днепропетровске была полной противоположностью сегодняшним мучениям. Ребята там отработали на все 100%, за счет чего мы и добились результата. Сегодняшняя игра, к сожалению, для меня, как для тренера, оказалась непонятной в плане, как можно выходить на площадку молодому игроку и не выкладываться на 100%, понимая, что у тебя за плечами есть 24 очка запаса. Четверту чверть мавпи розпочали із проходу Ярослава Войтовича, який завершив атаку слемданком. Однак вже у наступних кількох володіннях мавпи зробили втрату та не влучили кидок. І дніпряни знову вийшли вперед. 67-68. Дома мені показали свою гру. Здесь ми попытались її показати. Научились розбивати зони пресінг, зіграли намного лучше, спокійні, уверені. Поэтому в цілому є здвиги. Будемо двигатися далі. У ключовий момент черкаські баскетболісти зібралися силами. Вкотре команду за собою повів Руслов. Баскетболіст здійснив важливі проходи. Окрім цього, гравці влучили ряд триочкових китків. Як наслідок, мавпи швидко відірвалися більше, ніж на 10 очок. І довели матч до перемоги. 85-72. Гра була дуже важкою. Результатом виграли, але не дуже така приємна перемога, тому що команда слабкіша за нас, але дала нам гідний бій. Попри перемогу, тренер команди незадоволений грою, але у цьому матчі вбачає важливий виховний момент. Надіюсь на те, що це все-таки молодість, і де ребята отримали урок о том, що не важно, скільки у тебе різниця в запасі, ти должен виходити і грати в баскетбол. Який би цей чемпіонат не був би, чемпіонат України, чемпіонат Кубок України, вищої ліги, аматорський чемпіонат, ти виходиш грати во дворі зі своїми сусідами, ти должен виходити і грати на максимум, щоб отримати удовольствие, в конце концов, від своєї гри. Черкаські мавпи 2 виходять до третього етапу Кубку України, де зіграють із командою Дніпро-2. Черкаські боксери із низкою медалей чемпіонату України. Збірна області повернулася з Кропивницького, де проходив чемпіонат з боксу серед чоловіків до 22 років. В активі черкасців 3 медалі. Як підсумок, місцеві боксери потрапили до збірної України. Своїми враженнями від успішного чемпіонату спортсмени поділилися із нами. 40 секунд і без шансів для суперника. Черкасець Сергій Мунька відправляє свого опонента в нокаут і виходить до півфіналу. Як підсумок, Сергій став бронзовим призером чемпіонату і потрапив до збірної України. Досить. Його ти отримуєш тільки в таких поєдинках важких,
який в мене от був, наприклад, за вихід у фінал. У мене супротивник мій був майстер спорту міжнародного класу, призер Кубку світу. Тобто, ну, з такими супротивниками ти досягаєш теж того самого рівня. У тій же ваговій категорії срібло здобув Мирослав Гончар. Під час змагань спортсмен застудився, втім зумів продемонструвати якісний результат. Виходив на бой немного приболевшим, це, звісно, теж зіграло свою роль. Функціонально десь, ну, було складно. Но все равно бой проходил на равных курсах, как бы я хоть и был приболевший, но не уступал, старался. Ну, немножко не хватило, но думаю, будем проводить работу над ошибками и делать, стремиться к каким-то лучшим результатам. Збірна Черкаської області посіла четверте загальнокомандне місце. Тренерський штаб задоволений цим результатом. Всі дуже гарно виступили. Овсяніков Євгеній, ваговій категорії 49 кілограм, провів два поєдинки, всі їх виграв, всі судді дали рахунок 5-0. І він посів, ну, взяв перше місце, взяв золоту медальку. Дуже вдалий виступ був у двох наших боксерів, Муньки Сережі і Гончара Мирослава. Вони боксували в 60 кілограм, у них там було в ваговій категорії 21 чоловік. Із тих 21 чоловіка, значить, 16 було майстрів спорту. За підсумками цих змагань і Гончар Мирослав, і Мунька Сергій Овсяніков Євгеній, вони стали членами збірної команди України до 22 років. З січня місяця у них там уже запланований перший збір. Нині черкаські спортсмени ретельно готуються до головних змагань сезону. Через кілька тижнів – чемпіонат України серед дорослих. Нова назва, але та сама команда. Чемпіон Черкаської області з футзалу «Солтек» цього року став «Дніпром». Оновлений колектив має амбітні завдання. Окрім обласних змагань, братиме участь у чемпіонаті та Кубку України. Гравці вже почали готуватися до сезону. На одному з тренувань побували і ми. Минулого сезону цей колектив наробив галасу у другій лізі та вперше виборов золото чемпіонату області з футзалу. Нині гравці долучились до переформатованої команди «Дніпро». Таких змін колектив зазнав, адже прагне вийти на новий рівень і підкорювати серйозніші змагання. Цього року команда візьме участь у першій лізі та побореться за Кубок України. Ідея мене преслідувала вже кілька років, і ми постійно йшли до неї. Хотілося, щоб в Черкасах була професіональна команда, щоб у нас рівень футзалу вирос. І хотілося б, щоб сюди приїжджали сильні команди, професіональні команди, щоб ми і зрителі бачили ці команди, навчилися від них. Ну і, звісно, виграші тільки футзал. До основної обойми долучились новачки команди. Серед них Антон Вакуленко, Євгеній Трандафілов, Сергій Дєдов та Родіон Когус. Гравці покликані до команди, аби допомогти вдало виступити у чемпіонаті України. Я ще не відчуваю нової назви. Ми все ще, ну, можна сказати, старий «Солтекс», колектив той самий. Ну, а настрій позитивний, тільки перед нами дуже стоять, ну, і високі завдання, і дуже цікавий сезон попереду. Так що, ну, всі націлюємося тільки на позитивне. Настрій у всіх такий хороший, бойовий. Одним із найважливіших чинників підготовки команди є фізична форма та зіграність гравців. Цим і займаються підопічні Юрія Лісняка. Ми зараз працюємо абсолютно усім, тому що дуже погано, що іменно наш тренувальний процес ми з ним дуже затягнули. Нам потрібно було до такого рівня змагань готуватися ще раніше. Зараз ми стараємося в мінімальні сроки цю фізичну кондицію, а саме спеціальну футзальну, нагинати і бути готовим до Кубку України і, звичайно, чемпіонату України. Неабияк переймається долею нового клубу президент Асоціації футзалу області Юрій Гончаров. Ми зараз якихось завдань таких в турнірі таблиці ставити не будемо. Головне – це розпочати, головне – це укомплектувати команду, забезпечити її всім необхідним для виступу в чемпіонаті України, а потім вже будемо дивитися, які ставить задачі. Саме головна задача – це радувати вболівальників міста Черкаси, Черкаської області якісною і видовищною грою. Тому що я, якби, повторююсь, рівень першої ліги футзалу в Україні дуже високий, і до нас будуть приїжджати одні з найкращих команд в Україні. Перший кубковий матч Дніпро проведе вже 23 жовтня проти київської команди «Манзана». Усі вболівальники футзалу матимуть змогу підтримати нову команду у Палаці спорту «Будівельник». Старт поєдинку о 19:30.
У Черкасах фехтували кращі спортсмени України – олімпійські чемпіони, призери європейських ігор та чемпіонатів світу. Всі вони визначали кращого на черкаських доріжках. Обласний центр приймав Кубок України з фехтування на шаблях. Зіркове представництво в Черкасах. На місцевих доріжках фехтують топові спортсмени не лише України, а й світу. Серед них олімпійські чемпіонки Ольга Харлан та Ольга Жовнір, чемпіон всесвітніх ігор Андрій Ягодка та інші чемпіони і призери чемпіонатів світу. Всі вони змагаються на Кубку України. Це для нас і честь, і вже другий рік поспіль до нас приїжджають, ми проводимо Кубок України, всього року приїхав державний тренер. У нас насправді фехтування на шаблях не так багато учасників, вчора всього було 62 учасника, це і чоловіки, і жінки. Однак вони всі якісні, всі які чемпіони. Для провідних спортсменів Кубок України – перші змагання у новому сезоні. Всі учасники сперечаються за залікові очки, аби потрапити до збірної України. Ольга Харлан – найзірковіша представниця на черкаських доріжках. У підсумку не лишає суперницям шансів і здобуває кубок. Це просто як ще один етап Кубок України, чемпіонат України. Тобто це йде в український рейтинг для попадання в національну збірну. Тому, і взагалі це перше якби, соревнування в сезоні для нас всіх. Ми готуємося к Кубку міра во Франції. Черкащанка Діана Залевська поступилася Ользі Харлан у півфіналі. Втім, потрапила до збірної України. У мене ще травма спини, так мені було дуже важко, я не могла підготуватися на змагання ці. Но змагання пройшли достатньо легко і мені ще здали вони продовжують далі поїхати на міжнародне соревнування. Вкотре підтвердив свій клас і Андрій Ягодка із Одеси. Ну, це були скоріше тестові змагання для мене. Я зараз експериментую з процесом підготовки. Вот, ну, експеримент вийшов удачним. В цьому турнірі не було легких бойов. Зразу ж з Олімпійки Юра Нікітін, він как бы, вже тренер, але в цілому показав дуже високий клас фехтування. Потім Діма Пундік, ми з ним давно вместе, ще з кадетських лет. Вот. Наверное, самый неприятный для мене суперник і найсложніший завжди, тому що ми друг друга дуже добре знаємо, і це дуже складно. У підсумку результати прогнозовані. Ольга Харлан стала чемпіонкою. Ольга Жовнір здобула срібло, а бронзові медалі в активі черкащанки Діани Залевської та киянки Юлії Бакастової. А в командному заліку і у жінок, і у чоловіків тріумфують збірні Миколаївської області. А чоловіча збірна Черкащини здобула бронзові нагороди. Битва аутсайдерів турнірної таблиці. Черкаський Дніпро на виїзді зустрічався із Сумами. Матч видався видовищним на голи, попри це. Підопічні Олександра Королюка не зуміли дотиснути суперника та поступились у принциповому матчі. З рахунком 3-2. Подробиці далі у матеріалі. Зустріч колишніх партнерів по команді. У Сумах черкаські футболісти грають із давніми знайомими. Юрій Бушман, Ігор Мединський, Ярослав Ямполь. Ще в минулому сезоні ці футболісти грали у Черкасах, а нині захищають кольори сумської команди. Втім, цьогоріч обидва колектива переживають не найкращі часи. Команди посідають останні місця у турнірній таблиці, тому очне протистояння вкрай важливе. Господарі поля стартують активніше, однак першими забувають черкащани, відзначається Леван Кошадзе. Сумчани швидко відповідають, користуючись помилкою в захисті Дніпра. Однак останнє слово у першому таймі за Олегом Тарасенком. Центрбек Дніпра своїм голом виводить команду вперед 1-2. У нас сьогодні хоча б вивести одне очко, хоча ми планували зробити. Не тільки очко. Хотіли побідити, строїли ігру определеним образом. Ну, ви бачите, що одного желания мало, нужно мастерство и, опять же, вот эти моменты, что касается нефутбольные, я имею в виду судейство сегодняшнее, оно не придает чести нашему футболу. Другий тайм проходить за такого ж сценарію, але цього разу більше щастить сумчанам. Команда заробляє пенальті, який реалізував Богачов. Далі Суми опинились у меншості, втім це не завадило їм дотиснути суперника. Господарі почали грати більш активно і забили третій м'яч. Дніпряни відігратись не зуміли. У підсумку 3-2 черкасці знову поступились. Другий тайм. Ошибка. Хорошо, Бушман заработав пенальті. Ошибка Кошелюка в плане того, что имея желтую карточку идти в такой отбор,
Ну, это просто, ну, надо думать об этом. Если у тебя есть желтая карточка и так агрессивно идти, еще не успевая в отбор, надо же думать, что это грозит тем, что это будет вторая желтая. Но ребята подстраховали партнера, они вырвали эту игру. По-другому в первой лиге украинской не бывает. Результат добывается тяжелым физическим трудом. Наступний матч «Черкаське Дніпро» також проведе на виїзді. 21 жовтня підопічні Олександра Кирилюка завітають до Кременчуцького Кремня. У Черкасах змагалися марафонці. Понад 500 спортсменів з усієї України визначали кращу у бігові на 21 кілометр. Черкаським етапом підбили підсумки всеукраїнського гран-прі. Більше у нашому огляді. Змагання, свято бігу та підкорення. Близько тисячі спортсменів з усієї України приїхали до Черкас, аби взяти участь у масштабному заході на півмарафоні. Протягом 3 годин атлети долали дистанцію протяжністю у 21 кілометр. Черкаський етап – останній із 4. До цього атлети змагалися у Сумах, Полтаві та Чернігові. Бег, марафонский бег, бег на длинные дистанции – это в целом о другой жизни, о качестве жизни, о том, что бег влияет на все твои сферы жизни, не только на здоровье. Здоровье – это условия и последствия бега. А в целом ты чувствуешь себя по-другому. Ты сконцентрирован, ты достигаешь, как и в беге достигаешь. И это европейские ценности. Головна подія – на півмарафон. Підкорювати вражаючу відстань вирішило 200 атлетів. Інші випробували свої сили у бігові на 10 кілометрів, 3 кілометри та естафеті. Для дітей підготували забіги на 1 кілометр та 300 метрів. Серед учасників – підготовлені бігуни та відомі спортсмени. Юрій Воробйов – найдосвідченіший на дистанції 10 кілометрів. За свої 84 роки пробіг 58 марафонів. Около 60 лет я бегаю. Значит, пробежал вот за 20 лет последних 58 международных марафонов. Я уже не злоупотребляю большими расстояниями, бегу 10 километров. Это для меня будет отдушина и, говорится, любовь к спорту. Киянин Владислав серед найяскравіших учасників забігу. На півмарафон здолав разом зі своїм собакою. Це мій ліпший друг Тоша, японської породи Акіта Іну. Він сьогодні разом зі мною пробіг всю дистанцію повністю. Насправді ми з ним тренуємося, але це його перший напівмарафон. Першу половину дистанції він мене тягнув за собою, другу половину дистанції я його. А перемогу на черкаському напівмарафоні виборов титулований спортсмен Ігор Грус. Киянин пробіг дистанцію за 1 годину 6 хвилин та 48 секунд. Поразка принциповому одвічному супернику. Черкаські мавпи на власному паркеті не впоралися із Дніпром. Гості провели потужний поєдинок і лідирували протягом усіх 40 хвилин. Як підсумок – 61-79. Третя поразка мавп у сезоні. Другий поспіль домашній матч розпочинається не зовсім добре для черкаських мавп. Незручний та непоступливий Дніпро вкотре чинить черкасцям серйозний опір. Гості швидко заволоділи ініціативою і вже до кінця першої чверті йдуть у відрив 15-21. Хотели слишком легко отыграться и начали бросать очень много трехочковых, в свою очередь где-то свободных, где-то не свободных, но у нас сегодня отвратительный процент, это 18%, при том мы бросили 37 трехочковых и 26 двухочковых всего лишь, и с таким процентом, конечно, тяжело противостоять Дніпру. У другій чверті баскетболісти Дніпра нарощують перевагу. Так, за лічені хвилини різниця між командами сягає 10 очок. Мавпи ж свої китки не влучали і часто втрачали м'яч, чим і користувалися суперники. Приложили максимум усилий того, щоб убрати у команди Черкас трьохочкові броски. І з першої половини старалися грати плотно на периметрі. Із-за цього пропускали багато очков від Джефферсона. К сожалению, наші великі повинні більше уділити увагу своїй роботі в защиті. По перерві гравці Дніпра продовжували чітко і методично розігрувати свої комбінації. У команди гостей виходило практично все. Лідер Дніпра Олександр Мішула поцілив ряд китків і вже до заключного відрізку інтриги в матчі не лишилося. Сьогодні команда отримала удовольствие від гри. Були такі моменти, що взагалі, ну, як... Как по книжке, как говорится. То есть, ну, хорошая игра. Считаю, что мы идем к своей цели правильно. С каждой игрой мы должны улучшать нашу игру.
У четвертій чверті мапи вкотре спробували здійснити ривок, та не вийшло. Як підсумок, більшу частину періоду догравали резервісти обох команд. 61-79. Черкаські мапи логічно поступаються більш сильному на сьогодні супернику. Ну, я считаю, что Днепр сегодня имеет, скажем так, преимущество, заслуженное преимущество, наверное, над всеми клубами в Украине. Это преимущество получено прежде всего благодаря и работе тренерского состава, и работе менеджмента. Есть преимущество в плане сыгранности, в плане взаимопонимания, в плане химии внутрикомандной. Это очень сильно заметно. Черкаські мавпи з показником 2 перемоги, 3 поразки йдуть у чемпіонаті на 4-й позиції. Для виправлення помилок та покращення гри у команди є 2 тижні. Наступний матч мавпи проведуть 27 жовтня на виїзді проти Хіміка. Кадрові проблеми продовжують спіткати черкаських мавп. Стартовий відрізок Суперліги баскетбольна команда провела з доробком 2 перемоги та 3 поразки. Такі результати через складну ситуацію із травмами гравців. Старт чемпіонату пропускали Станімір Марінов та Марко Попович. Щонайменше на півроку через травму руки вибув Дмитро Скапінцев. А в останньому матчі знову отримав ушкодження Попович. Через це нині на позиції центрового у черкаських мавп грає лише один Марвін Джеферсон. Тренерський штаб та менеджери клубу продовжують пошуки ще одного бігмена. Втім, поки достойних кандидатур немає, зазначає головний тренер МАВ Максим Міхельсон. Ищем большого, не хватає, тільки ми убираємо Марвіна Джеферсона з площадки, у нас одразу ж відбувається провал, або як тільки він трохи підсаджується, ну, встає, у нас одразу ж виходить провал. Ищем большого, к сожалению, ринок нам... Как скажем так, вот это отношение, да, соотношение тех денег, которые мы можем предложить, и то, что нам может предложить рынок, к сожалению, сегодня того игрока, которого бы мы хотели увидеть в составе, который бы нам действительно помогал, хотя бы на этот период, пока месть восстановится Скапинцев, мы найти не можем. Ищем в поисках, надеюсь, что к концу этой недели все-таки сможем закрыть эту позицию. Свято волейболу відгриміло у Черкасах. Днями палац спорту «Будівельник» прийняв Суперкубок України з волейболу. Таких масштабних змагань обласний центр не бачив 5 років. За перший трофей сезону сперечалися як жіночі, так і чоловічі команди. Хто здобув Суперкубок, дивіться у наступному сюжеті. Феєричне шоу, заповнені трибуни та потужна гра – все це на власні очі побачили черкаські любителі волейболу. Матчів такого рівня жителі області не бачили більше 5 років. На вболівальників чекало одразу 2 матчі за Суперкубок України. До палацу спорту «Будівельник» завітала низка зіркових та іменитих волейболістів. Серед них і гравці, які раніше грали у Черкасах. Це вже другий суперкубок в історії. Ми започаткували таку традицію для відновлення волейболу в регіонах. Ми плануємо в кожному місці проводити заходи, такі як суперкубок, кубок України. В цьому році ми безпосередньо вибрали місто Черкас. Дуже хороше місце, місто з своїми славними традиціями. Шкода, що зараз немає команд, але вони є в першій лізі. Я думаю, що ми з часом відродимо тут волейбол, і він буде знову на хорошому рівні. Першими на паркет вийшли жіночі команди, чинний чемпіон України Южненський Хімік та фіналіст Кубку Тернопільська Галичанка. Старт сезону позначився на грі, обидві команди підійшли до матчу не в оптимальному складі. Кадрові зміни у Галичанки, волейболістки Хіміка також не в найкращих кондиціях. Попри це, южненські дівчата тріумфують у першій партії 25-19. Напевно, в нас немає такого ігрового опиту, як в них, і багато в нас пішло гравців в минулому році, тому я думаю, напевно, ми ще зіграємось, у нас є час. У другому сеті тернопілянки все-таки зуміли вирівняти рахунок у грі, дотиснувши Хімік 25-19. Однак далі южницька команда демонструє характер і чемпіонську гру. Волейболістки Хіміка не лишили суперницям жодних шансів. Як підсумок, 3-1. Суперкубок України їде до Южного. Я задоволений своєю командою. Все-таки ми 3-ю, 4-ю партію зіграли більш-менше свою гру, яку ми таку, яку ми граємо. І мені дуже сподобалася на сьогоднішній день тернопільська команда. Це теж моя рідна команда. І молоденька зв'язуюча, яка сьогодні вийшла, і ще одна молоденька зв'язуюча виходила. Показували досить здорово змістовну гру, і мене тішить, що Галичанка також на хорошому рівні зараз.
Не стримує емоцій і лідер хіміка Катерина Дудник. Дівчина має особисту нагороду, вона стала кращою догривальницею кубку. Окрім цього, номінації і в зв'язуючі Олени Напалкової та діагональної Юлії Микитюк. Дуже класно, чесно. Яка би не була гра, який би не був суперник, який би не був результат, емоції завжди хороші, бо тому що з кожного матчу ми беремо щось нове, якийсь новий опит, якісь нові знання, і тому це дуже добре. Видовищний та потужний матч провели чоловічі команди «Локомотив» та «Барком Кажани». Грант вітчизняного волейболу привіз до Черкас значну підтримку з Харкова. У грі «Локомотив» домінує з перших розіграшів і в підсумку здобуває переконливу перемогу 3-0. Харків'яни із суперкубком. Отже, «Локомотив» здобуває 25-те очко, переможне. І з рахунком 3-0 завершує цей поєдинок на свою користь. Наступний великий волейбол черкащани побачать вже в січні. Палац спорту «Будівельник» прийме кваліфікацію до Чемпіонату Європи серед молодіжних команд. На цьому ми завершуємо нашу програму. Бажаю вам бадьорого тижня. До зустрічі!